травматолог і мені каже, він тяжкий. Я вам не можу обіцяти нічого доброго. Зі сльозами на очах Клара Чухраля пригадує той день. Після п'ятигодинної операції на стегні її чоловік наступного дня вранці помер. У пояснення медиків жінка вірити відмовляється. В нього зразу почало на ранок розвиватися ниркова недостатність, печінкова недостатність, сердечна недостатність. Від чого не знаю. Серце зупинилося. Ми його, кажу, увели в штучний наркоз і в кому. Він живий, ми його реанімірували, тільки він в комі. Це були останні слова. Травму покійний отримав внаслідок ДТП, у яку потрапив із донькою. Остання ж відбулася переляком. Після аварії, пригадує, її батька лікували в Іршаві. Однак операцію провести змогли тільки в обласній лікарні в Ужгороді. Причин для хвилювання не було. Перед операцією спілкувався з батьком. Він на самопочуття не скаржився. І прогнози лікарів та аналізи теж не віщували біди. Треба було там купляти ліки, треба було купляти там пластини, треба було до операції готувалися. Були проведені всі аналізи, МРТ було, і кардіограма, все. І в середу прийняли рішення робити операцію. Лікар і анестезіолог всі запевнили, що все гаразд, все добре, важка була операція, але все пройшло нормально. Його беруть в реанімацію і ранком привезуть в палату, вже все, все буде добре. З'ясовувати причини смерті родина приїхала до Ужгородського відділу поліції, адже подали заяву про халатність медиків, але й тут жодних пояснень. Тільки що ми говорили з слідчим, внятної відповіді він нам не дав, от побачивши вас, він прячеться от туди. Родина також отримала ухвалу про судову медичну експертизу причин смерті. Та й в заключення цього документу не вірять. При таких справах проводиться як мінімум двоє судово-медичних експертів. Зараз він нам заявляє, що там був типа керівник, присутній. Усна заява нас не устраює. На жаль, дізнатися причини смерті чоловіка від лікарів ми не змогли. Медики від коментарів відмовляються. Поліції пояснили, що за двома фактами відкриті кримінальні провадження стосовно ДТП та смерті чоловіка. Водій ВАЗ не впорався з керуванням і в'їхав у КАМАЗ. Факту смерті чоловіка в Ужгороді, то за даним фактом Ужгородським відділом поліції відкрите кримінальне провадження за статтею 140 Кримінального кодексу України. Там частина перша відкрита. Це є неналежне виконання професійних обов'язків. Санкція статті передбачає до 2 років позбавлення волі. Неналежне виконання службових обов'язків саме медиками. На час підготовки сюжету до ефіру рідні чоловіка повідомили, що отримали пояснення від поліції. Мовляв, впродовж місяця проведуть повторний розтин. Це при тім, що клопотання на це писали ще зо 2 тижні тому разом із заявою, а цей термін вважають задовгим. Тому радитимуться з адвокатами, аби цю процедуру пришвидшили і без пояснень, чому батько помер. Справу не покинуть.